Через цей дерев'яний стовп електрику подають до 5 квартир у приватних будинках по вулиці Італійській. Стовп розташований на їхньому подвір'ї. А тепер от этот стовп, от ви посмотрите, він роздвоївся отак от, на косяк. Якщо він навіть і буде падати, куди він буде падати? Сюди? І що я буду робити? А я на роботі кожен день. Це я боюся, я не знаю. Кожен вечір домой возвращаюсь і думаю, коли ж воно все це кончиться. Руйнувати стовп почав десяток років тому. Ремонтували його жителі власноруч. Потім для заміни звернулись до підприємства «Донецькі електромережі». Мужчин просили, щоб вони зробили, щоб він хоч як-то простояв, поки поміняють. Тому що, бачите, прогнивши, дуже прогнивши стовп, видно, давно не мінявся. А это ж провода, которые подают электричество всем домам. Я вообще все выключаю, как ухожу, кроме холодильника. Я даже бойлер выключаю. Если даже куда-то задерживаюсь на хотя бы на 3 часа или на 2 ухожу, я выключаю его. Я боюсь, потому что неизвестно, что может быть. Донэнерго я обращалась в апреле месяце. Ну никто ничего не звонит, там я номер телефона оставила. Прокоментувати ситуацію в ДТЕК «Донецькі електромережі» нам відмовились, посилаючись на відпустки. Листом повідомили, що співробітники маріупольських районних електромереж оглянули опору та визначили її стан задовільним. Термінової заміни електроопора не потребує, йдеться у відповіді. Її заміна внесена до плану технічного обслуговування. Коли це зроблять, не вказали. Зазначили, що розпочати роботи не зможуть, поки жителі не звільнять під'їзд до опори. Зараз через господарські будівлі автівки ремонтників не можуть під'їхати. Зазначено у листі. Ганна Котихова, Дмитро Прокопенко. Події.